Працівниця ТЦК попалася з хабарем, за що хотіла гроші. Білорусь проводить раптову перевірку військ на кордоні. У Ковалі водій мало не роз'їхав патрульного, з'ясувалося, що Карманич – кримінальник. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. Розпочну зі скандального. У соцмережах поширюють відео нападу на представників Волинського ТЦК. На відео чоловік у цивільному штурхає військовослужбовця ТЦК, а інший бризкає йому в обличчя з газового балончика. Потім біжить з балончиком за другим військовослужбовцем. Це сталося у Липинах за автозаправкою. Представники терцентру саме збиралися перевірити документи у чоловіків. У ТЦК цим випадком приголомшені, кажуть, напали на військових, які воювали на передовій. Ризикували життям і під час АТО, і у час повномасштабної війни. Сьогодні вранці на військовослужбовців, що воювали ще з часів АТО, а під час повномасштабного вторгнення воювали на Донецькому та Луганському напрямках, звільняли Херсонську та Запорізьку області, просто на околицях Луцька запшикали газовим балончиком. Після довгої реабілітації по бойових діях військовослужбовці повернулися на службу у один з територіальних центрів комплектування Волинської області. Поліція з'ясувала, чоловікам, які не хотіли показувати документи, 39 і 41 рік. Той, хто напав на воїнів, які тепер працюють в ТЦК, із села Радомишль Луцького району. Його покарають за статтею про навмисне тілесне ушкодження службовій особі. Двох працівниць районного ТЦК на Волині викрили на хабарництві. В обласному терцентрі комплектування, кажуть, викрив їх колега, начальник районного ТЦК. Він сам повідомив про це правоохоронців. Одну з працівниць затримали, коли брала 600 доларів хабаря. Їй 42, і вона провідна спеціалістка відділення обліку мобілізаційної роботи. Гроші хотіла на, як то кажуть, порожньому місці. Обіцяла не створювати штучних перешкод в оновленні облікових даних та продовженні бронювання трьом військовозобов'язаним працівникам держпідприємства критичної інфраструктури. А якби чоловіки хабар не дали, були б, як вона лякала, мобілізовані. Перевіряють причетність до злочину інших осіб. Мало не роз'їхав патрульного. У Ковалі водій авто їхав на поліцейського, який намагався його зупинити. Усе почалося з того, що екіпаж патрульних переслідував водія на БМВ. Ця машина була в орієнтуванні, бо водій раніше скоїв ДТП і втік. На сигнали зупинитися Карманич не реагував, а на в'їзді до свого дому ще й поїхав на правоохоронця. Патрульні намагались заблокувати його транспортний засіб, однак водій проігнорував це і скоїв наїзд на одного з правоохоронців, протягнувши його кілька метрів. Патрульний отримав легкі тілесні ушкодження. З'ясували, що затриманий має багате кримінальне минуле. Він не тільки свідомо їхав на людину, та втік з місця ДТП. 46-річний зломисник був судимий за умисне вбивство та наркозлочини. За те, що зробив, тепер йому загрожує до 5 років тюрми. Далі до ситуації на держкордоні. Білорусь проводить раптову перевірку військ на кордоні з Україною. Білоруське Міноборони заявило, відсьогодні перевіряє свої війська, включно з ракетними, військово-повітряними силами і протиповітряною обороною. Робить це у регіонах, що межують з Україною та Польщею. Для цього задіюють полігони та ділянки в Бреській і Гомельській областях. У цей період можливий рух бойової техніки дорогами загального користування, повідомляє Міноборони. Як відомо, кордон у межах Волині з Білоруссю завдовжки майже 215 кілометрів, і його без перестанку укріплюють і посилюють. Рідним загиблих бійців бригади Нацполіції «Лють» вручили відзнаки від держави. Посмертні нагороди президента за оборону України отримали дружини та діти Юрія Стеблянка та Романа Гіренка. Ці поліцейські штурмували вогневі позиції ворога і загинули, виконуючи бойові завдання захисту держави. Вічна і світла пам'ять героям. Волинські поліцейські відвідали колег в зоні бойових дій, показали фото, як їздили на позиції батальйону «Захід» об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють».
Понад 2 роки поліцейські з Волині виконують бойові завдання на Донеччині та Харківщині. Там же нині розміновують території наші вибухотехніки. Щоразу під час таких візитів правоохоронці везуть з Волині необхідну техніку, продукти, ліки. Цього разу відвезли тепловізори, старлінки, зарядні станції, реби, FPV-дрони, автомобіль, а також роботизований комплекс для евакуації поранених. Ну а поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі Новини 12. Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі!